На 74 гривні з 1638 до 1712 гривень зріс 1 липня 2020 року прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це стало підставою для чергового перерахунку пенсій. Чув, що піднімуть пенсії. Десь, я знаю, не знаю. Якщо прив'яжу до мінімалки, то десь, я знаю, гривні, думаю, 200-300. При нинішніх цінах могли б бути пенсії відповідати цінам. Ну, ми відпрацювали, я відпрацював начальником производства, головним технологом, поштові ящики, все на сьогоднішній день на 3000 гривень пенсії. Що це? Він уже йде постійно в нас, і це робиться на рівні Києва, так що тут без питань. Воно постійно йде, тому і підвищення пенсії пішло. Я, в принципі, не чув. Ну, трохи би треба, в принципі. Ну, маємо те, що маємо. З 1 липня 2020 року автоматично проведено перерахунок мінімальних розмірів пенсій непрацюючим пенсіонерам та доплат за понаднормативний стаж закарпатським пенсіонерам. Зокрема, доплата за кожен рік понаднормового стажу обмежується розміром 17 гривень 12 копійок. Автоматичним режимом ми зробили вже всі перерахунки. Це порядка 85% наших пенсіонерів, якщо точніше, це 226 тисяч. І крім того, порядка десь 40% або 4,5 тисячі – це пенсіонери силових структур, яким ми так само здійснили перерахунки. Уже відомості наші надруковані, передані на поштове відділення банківської установи, і відповідно графіка пенсіонери отримають пенсію уже з 4 числа. Перерахунку підлягатимуть незалежно від факту також інші надбавки, підвищення доплати, що встановлюють до власних пенсій, розмір яких розраховують на підставі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, входять до складу пенсії. Варто додати, з 1 липня пакет документів для призначення пенсії відбуватиметься в автоматичному режимі, аби уникнути особистого контакту з пенсіонером. То пенсіонер повинен вдома мати і сканер, і комп'ютер, мати електронний ключ, відповідно сканувати весь пакет документів, трудові книжки і решта, диплом, довідки, так далі, що він, якщо служив в армії мужчина, все повинен подати на електронному. І ми тут же ж перевіряємо. На протязі певного часу ми відправляємо на електронну пошту повідомлення, чи ваша пенсія призначена, чи вам відмовлено, чи вам потрібно щось донести. Крім того, змінено графік прийому у відділеннях пенсійного фонду з 10 до 19 години. Аби зменшити скупчення людей, пенсіонерам визначено години прийому з 11 до 13 години, решта після 13.